З серпня 2021 року на території України почали перевіряти ковід-сертифікати на дійсність. Працівники прикордонних пунктів за цей час виявили близько 250 підроблених документів про щеплення. Технічні прилади з програмним забезпеченням SafeBody використовуються нами з серпня місяця 2021 року. За цей час було виявлено за допомогою цього програмного забезпечення 50 недійсних ковід-сертифікатів. Власне, дане програмне забезпечення за допомогою мережі інтернет оновлюється щодоби. До нього підключені дані більш ніж 40 країн. На сьогоднішній день в Мукачівському прикордонному загоні маємо на забезпеченні такі прилади у всіх пунктах пропуску, як на українсько-румунському кордоні, так і на українсько-угорському кордоні. Дійсність ковід-сертифікатів прикордонники перевіряють за допомогою спеціальної програми Safe Border. Перевірити на справжність документ можна всього за декілька секунд, розповідають прикордонники. В разі того, якщо порушення виявлено, то відкривають кримінальне провадження. За допомогою даного пристрою і програми Safe Border ми проводимо перевірку ковід-сертифікатів на дійсність. Даним приладом за декілька секунд ми з'ясовуємо, чи дійсний сертифікат, чи ні. Були вже декілька випадків на нашому пункті пропуску, що у нас виявляли недійсні сертифікати. В разі виявлення недійсного сертифіката, міжнародного ковід-сертифіката, зразу викликаємо національну поліцію, і де громадянин притягується до кримінальної відповідальності. Варто нагадати, що в'їзд в Україну дозволяють лише за наявності паперового або електронного сертифіката про вакцинацію. Достовірність цих документів перевірятимуть за допомогою спеціальної програми Safe Border. Вона автоматично оновлюється. Туди внесені сертифікати всіх країн Європейського Союзу.